мало, і він збирається підняти і пронести на певну відстань у руках дві валізи по 171 кілограму кожна. Неймовірно, але він все це спробує зробити за дві години. Силовим багатоборством Василь почав займатися 3 роки тому. Батьки, тато на зріст 175 сантиметрів, мама 168, навряд чи думали, що їхня дитина виросте велетнем. При народженні Василь важив 5 кілограмів, а зріст був 68 сантиметрів. Зараз його вага 145 кілограмів, зріст 191 сантиметр, об'єм біцепса 49 сантиметрів. З 2000 року Василь займається стронгестменом, тобто силовим багатоборством. Вірастюк неодноразово ставав переможцем на всеукраїнському турнірі за звання «Богатир року». Нові рекорди я ставлю майже на кожному тренуванні. Приходиш, переборюєш себе, встановлюєш для себе якусь планку і проходиш її. Одне з найголовніших досягнень – фінал суперсерії Всесвітнього гран-прі, де львів'янин Василь Вірастюк посів 6-те місце і таким чином увійшов у 6-ку найсильніших людей світу. І от зараз він зробить неможливе. Потягне на собі низку трамваїв загальною вагою 101,5 тонни. Його задача – протягнути трамваї з максимальною швидкістю на максимальну відстань. І от спроба зрушити трамваї з місця. Перша спроба невдала. Якщо чесно, я здивувався, коли я перший раз їх почав тягнути, тому що на тренуванні я досить легко потягнув саме 5 вагонів, тому десь закралась така думка, що щось там, напевно, не то. Можливо, трамваї застоялися або десь забули розтормозити один з вагонів. Але Василь не здається. Отже, ще одне намагання зрушити трамваї з місця. І неймовірно, йому це вдалося. 5 вагонів, загальна вага яких більше 101 тонни. Він таки протягнув їх. Зараз експертна комісія з представників Книги рекордів Гіннеса та Книги рекордів України буде вимірювати відстань, яку пройшли трамваї. Отже, 17 метрів 90 сантиметрів. Всього за 56,2 секунди. 5 трамваїв. Неймовірно. Але попереду наступне випробування. 2 валізи по 171 кілограму. Василь на старті. Максимально точно фіксується вага валіз. І Василь рушає з місця. Тільки уявіть, спортсмен, який важить 145 кілограмів, тримає у кожній руці по 171 кілограму. Тобто загалом 345 кілограмів. Дивовижно. Отже, 19 метрів він подолав усього за 9,4 секунди. Цей рекорд мало не перекреслив усі зусилля Василя. Спортсмен підскользнувся, і валіза ледь не впала йому на ногу. Тьфу-тьфу, слава Богу, я відвиступав нормально, без всяких травм. Останнє випробування. Вірастюк має зрушити з місця і протягнути 10 авто, загальна вага яких близько 18 тонн. Завдання ускладнюється, адже на відміну від трамваїв, машини рухаються нерівномірно, їх може потягнути у різні боки. Ще трохи, і він досягне мети. Автомобілі рухаються. Вони набирають швидкість. У це важко повірити, але протягом 1 години 54 хвилини 30 секунд було встановлено 3 рекорди. Експертна комісія вимірює відстань, яку подолав Вірастюк. Є в планах і потягнути і залізнодорожні вагони, і якийсь локомотив, наприклад, можливо, літак. Василь Вірастюк ще раз довів, що він є найсильнішою людиною в Україні. Василь Вірастюк!